Усіх вітаю ви на каналі Свій час. Мене звати Ангеліна Пичик, і прямо зараз зі мною Сергій Гайдай, громадський політичний діяч, голова Луганської обласної військової адміністрації в 2019-2023 роках. Пане Сергію, я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава вітаю на початку розмови. Традиційно прошу аудиторію підтримати нас вподобайкою вашим коментарем та підпискою, якщо раптом досі цього не зробили. Отже, уночі, 8 жовтня, окупанти завдали удару по Одещині двома балістичними ракетами Іскандер М із Окупованого Криму. А також атакували Україну 19-ма ударними БПЛА із російського міста приморсько ахтарськ 18 дронів вдалося знищити так. само зранку сьогодні, 8 жовтня. Коли ми з вами спілкуємося, окупанти вдарили кабом по цивільному підприємству в індустріальному районі Харкова. Там вже повідомляють про що не менше. 16 постраждалих так само під завалами можуть бути люди серед них 16-річний підліток, стежимо пильно за новинами, пане Сергію. Ми бачимо, що буквально щоночі ворог гатить або безпілотниками, або і безпілотниками, і ракетами. Це скажіть, щоб витягнути максимальну кількість про скажімо так, проти ракет виснажити ППО. Чи навіщо це відбувається? Ну тут може бути декілька мотивацій з одного боку, звісно, що дуже часто ворог запускає поодинокі ракети, але разом з шахедами для того, щоб якраз з'ясувати, де стоїть наше ППО, іноді вони. Змінюють маршрути повністю такими так само поодинокими запусками ракети шахидів змінюють і дивляться, як наше ППО буде реагувати в інших напрямках, десь. Ну а і все ж таки залишається основне і головне завдання. Це з одного боку вразити далі енергетичну систему України якраз перед початком морозів і опалювального періоду. Ну а з іншого це. Знищувати військові ціль, військові об'єкти це склади, це можливо шукають де військова техніка стоїть. Зокрема, вони полюють постійно за F-16, Які ну як всі знають, це вже не таємниця, які вже стоять на озброєнні України. Через це вони і по Старокостянтинову били буквально 7 жовтня, в ніч на 7 жовтня, тому що думають, що начебто там розташовані ці винищувачі. Принаймні так військові експерти пояснюють їхні цілі. А, так, по Старкону постійно саме для того, в принципі, вони б'ють. Це так само, як вони. В стрію намагаються от газові сховища розбити всю мережу. Там е, не вийде в них нічого, тому що настільки захищено продумане ці сховища, і для того, щоб дійсно е, до сховищ добити, ну це треба системне, в одне те саме місце е, бити і такими, знаєте, специфічними ракетами, е, але на це піде дуже величезна кількість і ракет, і часу, і вони все одно не точно прилітають. Ну е, але з. На поверхні згори, все ж таки інфраструктура страждає. Так ну, тим часом, в день народження Путіна, наші Збройні Сили України влаштували для російського диктатора справжній феєрверк на тимчасово окупованому Криму. Там вночі завдано успішного удару по морському нафтовому терміналу противника. Гасили пожежу цілу ніч, але в ніч на 8 вже жовтня, вибухнули ще плюс два резервуари з нафтою. Пишуть уже, що вдарили чимось унікальним, щось українського виробництва, і думають там, припускають, що це могли бути ракети, дрони паляниця. Що можете про це сказати, як прокоментуєте цей удар? <бачу> Можу сказати, що удар був успішний. <рив> <рив> <рив)> Насправді я впевнений, що ну немає сенсу знаєте, зараз акцентувати увагу, чим саме нанесений цей удар. Чому тому, що ну, війна це на жаль. Такі, напевно, максимальна е, рушійна сила е, прогресу розвитку технологій в світі. Взагалі, е, давайте просто згадаємо, починали від пращі і катапульт, а закінчуємо вже, вже на сьогоднішній день. Я не знаю там лазери, балістичні ракети. Я не знаю, можливо, там не дай Боже, але й космічні якісь війни будуть. Ну, в Ізраїль, в принципі, в космічному. Простірі збив балістичну ракету, так вони сьогодні е, про це заявили. Е, головне, що цілі вражені, чи це був дрон новий е, сучасний наш е, реактивний, чи це була якась ракета, чи наша чи іноземна, тут немає сенсу. Головне, що в нас на озброєнні. Стоїть е, така військова техніка і така зброя, яка може дійсно вражати на такі відстані цілі і вражати успішно. А говорити, акцентувати увагу не будемо, тому що росіяни на жаль вчаться. Давайте просто згадаємо використання FPV-дронів, які на сьогоднішній день ну дуже потужна зброя, саме на нулі. І якраз ми почали використовувати впівішки, але за рахунок там потужності, технологій, можливості підключати певні резерви. Росіяни вперше почали використовувати FPV-дрони з нічними камерами. Тут ми вже нас доганяли. Тому от е говорити, давати можливість росіянам е десь в е напрацьовувати якусь протидію, щось з репками е попрацювати чи, можливо, засоби ППО, ми не будемо. Але те, що цілі вражаються, це чудово. Сто відсотків стосовно того, до чого вдаються росіяни, як поповнювати намагаються військо на Білгородщині, оголосили рекордні виплати за підписання контракту з Міноборони Росії, сума складатиме 3 мільйони рублів. Такого ще не було. Росія у проєкті федерального бюджету вже була ця раніше інформація на 2005 і 2007 роки заклали 90 мільярдів рублів. Це якраз конкретно на одноразові виплати за те, що буде підписаний контракт з їхнім міноборони. Припускають, що це дозволить набрати до 225 тисяч нових контрактників. Наскільки це є загрозливим? Um. Величезна загроза кількість росіян, яких відправляють на фронт, і, і які постійно штурмують наші позиції. В нас на сьогоднішній день. Я думаю, що будь-який військовий скажуть, що е, основна проблема це е, каби, це артилерія ворожа, е, дрони. І особовий склад, який йде в наступ постійно хвиля за хвилею, з ними не рахуються абсолютно, і вони штурмують, поки не досягають своїх цілей, поки не заходять в ту чи іну там якусь лісосмугу, чи, можливо, там на якийсь опорний пункт. І от на будь-якому напрямку нема такого, щоб вони зберігають якось. Своїх людей е, пішла хвиля якась е, в наступ. Загинула артпідготовка, друга хвиля. Загинула артпідготовка підготовка та, ну, але е, це ж все не дається нам дуже легко. Це важко і плюс, ну після артпідготовки, після наступу будь-якої такої хвилі, там 15-20 людей, все одно хтось з наших може е бути пораненим, хтось на жаль може і загинути. І таким чином вони просто протискають кожний метр і просуваються далі, далі, далі. І на жаль, от на Донецькому напрямку саме так і відбувається, тому 250 тисяч додатково. Живої сили, ну це величезна проблема. Єдине, що е, Ну будемо сподіватися, що е, спрацюють два фактори десь нам на користь. Е, перший це те, що все ж таки корупція там на Росії вона достатньо величезна і десь частково гроші ці е, вкрадуть і цифра буде трохи менше. З іншого боку, ну, все ж таки новомобілізовані це непідготовлені е, військові. І вони ну суттєвої якоїсь такої загрози, як ті самі вагнера, чи там марпіхі, з досвідом вони складати не будуть, але кількість все одно дає величезну перевагу. І як би там не було, вони зараз саме кількістю беруть от в просуванні на наших позиціях раніше. Говорили, що там московський регіон був рекордсменом по одноразовій виплаті, так тим, хто хоче підписати контракт з міноборони Росії. А як ви думаєте, чому цього разу от саме на Білгородщині підняли? Ну тому, що в принципі ми знаємо, що ситуація в Білгородській області така. Ну це прифронтова територія. Вони на собі відчувають, що відбувається, і їм головне утилізувати російському керівництву, Утилізувати саме тих людей, які є свідками того, що відбувається, щоб далі це не пішло сарафаном радіо, тому що як би пропаганда не працювала, але все ж таки інформація вона розходиться. Між людьми, між родичами, між знайомими, між друзями вони здзвонюються, вони десь потрохи спілкуються, і те, що намагаються приховати, воно стає тобто... вже достатньо доступним. Їм потрібно утилізувати цих людей. Тобто, там найменш мотивовані бійці потенційні, звісно, регіоні. абсолютно, абсолютно так. Гаразд, окрім того, що ще збирається робити агресор, щоб мотивувати так би мовити, йти в армію на війну, по суті, гарматним м'ясом. Планують там помітно збільшити на керівних посадах у регіонах кількість окупантів в так званих нових, а саме окупованих регіонах. Російські воєнкори стверджують, що заступник глави адміністрації президента Російської Федерації Кирієнко пообіцяв Путіну, що принаймні 50 так званих російських ветеранів війни проти України до 2026 року стануть мерами або губернаторами. Це в принципі, я можу вже сказати, що це така дешева пропаганда, е на це можуть повестись. Е Ну хтось там, але ну уявіть собі. Ну їх там сотні тисяч воюють. А ми mm -hmm. говоримо про 50 людей. Всього на все така собі мотивація. Найбільша мотивація, все ж таки, це фінанси, і mm -hmm. вона починала ще з малих народностей. Ну тобто, ми бачили величезну кількість тих якутів, фудмуртів, буряти. Там кого тільки не, не було. Е, ще розраховують росіяни якраз на ті території, які вони вже окупували. І вони будуть там проводити дуже жорстку мобілізацію, і ФСБшники будуть слідкувати за тим, щоб не мали можливості відкупитись люди від цієї мобілізації. І mm -hmm. можу сказати, що вже в наших деяких підрозділах Сили оборони є приклади, коли брали в полон людей, яких мобілізували які українці, які після 24 лютого, 22 року залишились на своїх територіях, не виїхали в не поїхали, не евакуювали своїх територій, залишились в окупації, були мобілізовані, і для них на щастя вони вижили, але вони в полоні. Я особисто ну я часто з командою їжджу на схід. Ми проїжджаємо по всій лінії фронту, і можу сказати, що я особисто знаю такі приклади по запорізькому напрямку. Тобто запорізькій області брали в полон е чоловіків, які з Запорізької області потрапили в окупацію, і їх мобілізували відправили на фронт. І Луганська область так само безпосередньо. Е от, от там один з останніх наших візитів, якраз про е чоловіків з Лисичанська, нам розповідав. Також зараз поширюють активне повідомлення цитату голови Міністерства національної оборони Південної Кореї Кімен Хюн. Він заявив про те, що Північна Корея може направити своїх військових в Україну для надання допомоги Російській Федерації. Які це ризики несе? Чи справді це може статися, на ваш погляд? Давно вже відправляє насправді ще в минулому році а, були приклади, коли. Наші сили оборони там десь або скидами, або контрнаступом, або просто десь операції, якісь локально проводили, і серед загиблих були корейці. Тобто, це це зараз публічно, якщо виходить. То вони просто не можуть вже десь приховувати цю інформацію, от і все тому вони зараз про це говорять. Е, я думаю, що офіційно вони будуть відправляти якісь інженерні війська, або підрозділи, які нібито будуть обслуговувати якісь там ракетні е, установки, тому що ми знаємо, що ракети вже передає Північна Корея, або, можливо, артилерійські комплекси, які працюють з е, боєкомплектом, зі снарядами, якраз корейського виробництва. Офіційно це буде так. А що? Що буде насправді? Ну давайте почекаємо і побачимо, чи будуть вже повноцінні якісь цілі підрозділи корейські північно-корейські е на фронті, але окремі е вояки в нас вже давно присутні на території України. Хотілося б з вами обговорити ситуацію на фронті. Російська окупаційна армія зайшла в місто Торецьк Донецької області. Там тривають в населеному пункті в самому бої. Про це повідомила прес-секретарка ОТГ Луганськ Анастасія Бобовнікова. Каже про те, що ситуація нестабільна, бої ведуться. Буквально за кожен під'їзд сили оборони контратакують і повертають втрачені позиції. Тому поки що важко оцінити, яку частку Торецька вони контролюють. каже, що. Зараз війська окупанта просунулися в напрямку шахти. Центральна, пане Сергію, чи є у нас да, шанси можливості все ж таки утримати Турецьк? Як можливо, у вас є наявна додаткова інформація? Я не думаю, що завдання стоїть утримувати будь-якою ціною, е, те чи інше міс місто. Я думаю, що все ж таки, е, ну, план е, нашого керівництва військового і верховного волнокомандую, нехай це буде там якоюсь таємницею, але, врешті-решт, ми отримуємо нашу перемогу. Е, але якщо говорити про... На тактику, яка зараз проводиться, то скоріш за все зараз йде тактика, знаєте, такого пере, перемолу просто російських бійців. Тому що давайте згадаємо минулорічну, напевно, статистику кожного дня говорили про те, що ну орієнтовно десь 300, 500, 700 сімсот. Вбитих росіян, вбитих загарбників ворожої армії, бійців от десь кожного дня так відбувалося. На сьогоднішній день ця цифра стабільно тримається вище тисячі, тисячу сто, тисячу двісті, десь в середньому тисячі йде. Уявіть собі, яка кількість просто цих вояків просто перемолюються, і ну, вони таким чином все одно не зможуть постійно рухатись вперед. Якщо в нас готуються е, бригади, комплектуються західною зброєю, свіжі бригади е, добре підготовлені, то, врешті-решт, от таке перемолювання ворожого війська. Воно дасть свій результат, тим паче, що ми навіть в нашому етері говорили про те, що е, паралельно вибиваються бази нафтопереробні, паралельно десь вибиваються якісь там заводи чи склади з боєкомплектами. Ми бачили просто шалений успіх наших військових, коли вибухи такі були, е, які потім ще е, тижнями просто вибухала БК на певних складах, які були вражені нашими військами. Тому якщо так. То ну план в принципі непоганий, враховуючи ну величезну кількість резерву, як людського, так і технічного в Росії. Додам лише що дійсно британська розвідка повідомляє, що вересень став рекордним по втратам для російської армії місяцем. Кажуть вони про те, що середньодобові втрати Росії становили 1271 окупант. Це пораненими саме і вбитими. По що хочу запитати по Солидовому. російські окупанти не полушають спроби оточити це місто Покровському районі Донецької області. Акцентує на цьому і лейтенант ЗСУ з позиним Алекс каже, ворог останніми днями нарощує тиск на півночі від міста в районі Маринівки. Пане Сергію, а наскільки там загрозлива ситуація? Вони таким чином до Покровська хочуть підібратися. Ситуація важка, і ще раз хотів би наголосити, що. От їм дуже допомагає майже безкарна робота їх авіації з кабами, тому що, на жаль, вони не просто далі працюють з цими кабами, а вони їх ще паралельно модернізують, вони збільшують дальність польоту цих керованих авіабомб, і все далі можуть запускати їх або з безпечної з більш безпечної відстані. Це величезна проблема на сьогоднішній день. Е, ну, знаєте якщо з FPV дронами ми можемо якось там в принципі е, боротись, ми можемо передавати нашим військовим засоби РЕП, які. Наші виробники українські вони постійно їх модернізують, вони покращують їх роботу, вони розуміють, що змінюються частоти. Тобто, ми з цим е, працюємо, і тримаємо руку на пульсі постійно. Е, можливо, не в тій кількості, яка потрібна дійсно на фронті. Плюс це виходить з ладу, але ми з цим працюємо. То от з літаками російськими і з кабами ну тут важко. І якими б не були героїчними наші е, сили оборони, е, наші військові ну нічого тут не зробиш, коли просто прилітає там півтонни чи тонна е, тратіл, вибухає і будь-яка будівля, це, це дев'ятиповерхівки, п'ятиповерхів. Нема різниці. Вони просто вщент розносяться, е, і це вже не може бути якогось... Захисною такою спорудою чи міні фортецею тут е росіяни так крок за кроком, день за днем, вони будуть просто просуватись вперед, на жаль. Новий командир 72-ї окремої механізованої бригади, яка захищала вугледар Олександр Охріменко, прокоментував ситуацію. каже про те, що українські воїни відійшли, коли опинилися у тактичному оточенні ворога, і також акцентував на тому, що ворог переважав наші сили в 9 разів. каже, що резерви, які раніше могли підходити станом на 27-28 вересня, вже були під вогнем вогневим пливом противника на деяких ділянках він діставав навіть великокаліберною зброєю. Та ситуація, яка склалася навколо вугледара, тобто, це та ситуація, якою уникнути було неможливо так, коли нашим військам довелося відійти, то було питання часу. Так, сто відсотків всі це по великому рахунку розуміли. Головне, що треба було зробити, і що зробили, це вийшли і не дали себе оточити. Оце головне, тому що в даному випадку збереження особового складу на першому місці ну так боляче, слухайте, боляче залишати не те, що вугледар, боляче залишати будь-яке село. Тому що ну це наші населені пункти, це наші там люди, наші землі. Але тим не менш, якщо завдання стратегічне, все ж таки, е наші сили оборони виконують. То ну слухайте початок війни так само був такий, що ми відходили, відходили, відходили. Врешті-решт на певних напрямках потім були і контрнаступальні операції. Давайте згадаємо чудову операцію в Харкові. Давайте згадаємо, як повернулися певна частина населених пунктів Луганської області. Так ми все ж таки воюємо з країною, яка переважає нас. По всім напрямках, це авіація, це танки, це особовий склад. Плюс ну, треба все ж таки сумом, але констатувати, що союзники Росії, такі як там, Іран чи Північна Корея а, чи інші якісь союзники, вони набагато швидше приймають рішення по допомозі. Вони не зволікають, вони не висловлюють занепокоєння, вони дуже швидко допомагають росіянам. На фоні певних успіхів росіян на фронті ви можливо звернули увагу, що гучніше звучать голоси про переговори з росіянами про те, що можливо після виборів в Сполучених Штатах там буде новий президент, який зможе примусити Путіна до справедливого миру, щоб все ж таки дипломатичним шляхом ми змогли повернути. Території зупинити в першу чергу кровопролиття, війну і так далі. Як чи бачите ви якісь перспективи на зиму будь, початку будь-яких переговорів, чи про це взагалі не може йтися? Я впевнений, що процедура переговорів триває постійно, насправді. Е, так, звісно, ми не побачимо е, прямої якоїсь там. Розмови найближчим часом між Володимиром Зеленським і російським диктатором, тому що це в принципі мало ймовірно, але процедура. Десь вона тримає. триває Можливо, за рахунок якихось інших країн, можливо, через якихось посередників є, можливо, окремі персоналії, які постійно там десь якось спілкуються і проговорюють щось. Цей процес триває, впевнений, що як би боляче не було. Але на сьогоднішній день, якщо був би такий варіант, що ми. Можемо зупинити активну фазу бойових дій, а, і не за рахунок відмови від території, а, як ви вже сказали, дипломатичним шляхом далі проговорювати певні нюанси, то ну, цей варіант а, був би непоганим. Тому що а, в першу чергу це б зупинило от саме активні бойові дії, і наші і військові, і наші цивільні люди. Вони. А, Могли би просто ну зберігти собі е, життя і здоров'я. Е, але якщо це е, в результаті переговорів, е, хтось буде під підштовхувати нас до того, щоб ми відмовились від території, то це шлях в нікуди, бо на це ніхто не піде. Цієї суботи має відбутися засідання в форматі Рамштайн. Сказали в білому домі про те, що питання України стане великою частиною участі Байдена у цьому засіданні. Ось що говорить прес-секретар Білого Дому, цей візит саме Байдена підкреслить глибоку відданість і рішучу підтримку трансатлантичної безпеки. Якщо ви думаєте про Україну і самоборони України, це буде великою частиною цього візиту і продовження цієї підтримки продовження робити все, що ми. Можемо щоб зупинити російську агресію, так само Вашингтон Пост та інші видання говорять про те, що можливо Україна отримує сигнал по вступу до НАТО, тобто отримує там конкретні кроки, які маємо ми виконати, щоб стати ближчими до членства в Альянсі. Чи у вас якісь особливі очікування від цього засідання Рамштайна? Ох, на жаль, ні. Е, отримати сигнал і конкретні якусь конкретну чітку дорожню карту, яка складалась би з двох чи трьох пунктів, а не з 154. Або... Ну, вибачте, я так вже можливо перебільшую. Ну е, я згадую, знаєте. Е, Наші наше спілкування з угорцями, які так само ніби то йшли на зустріч, але в них з'явилось там 10 пунктів, які Україна мала б виконати. А потім з'явився ще 11 пункт, і вони от так от намагалися намагалися затягувати, затягувати, затягувати. Так на сьогоднішній день е, угорщина не, не змінила кардинально свою е, своє ставлення до Росії і до України, але все ж таки почались е, почався діалог завдяки керівнику офісу президента і президенту, е, почався хоча б діалог дійсно е, в тому напрямку, що знаєте, коли люди спілкуються, це вже ну величезний шлях пройдений так само із е, НАТО до прикладу. Якщо буде чітка дорожня карта. Е, це чудово. Ми будемо розуміти, що нам треба зробити для того, щоб там нас прийняли е, в НАТО чи надали якісь особливі умови для нас, як не для члена НАТО, але все ж таки, я, я не знаю, якимось стратегічним союзником визнали, чи як будь-який статус, який дасть можливість просто отримати нам реальні безпекові гарантії, а не от, чергові якісь е, занепокоєння чи будапештські якісь домовленості, от так, в принципі, все буде добре. Якщо ми отримуємо черговий сигнал, е, а під цей сигнал нам дадуть просто. Е, якусь плюшку в вигляді, там я не знаю, дозволу обстрілювати території в, е, Росії там більш далекобійної зброї, чи ще щось під вибори американські. Ну це тактично нам вигідно, але в стратегічному масштабі, на жаль, це нас е, не призведе до того, що нам треба. Financial Times пише про те, що, начебто, є дискусія про те, що потенційно Україна може вступити до НАТО. Але при цьому відмовитись від певної частини своєї території, яку на жаль поки не контролює, як це могло би бути, що Росія контролюватиме де факто ці території, однак, де Юра, це буде ніким не визнано. Що ви про це знаєте? Чи дійсно є така дискусія, чи це вкид? Ну дивіться давно вже робляться такий моніторинг. Саме такого варіанта, як це буде сприйнято іншими країнами, населенням України і так далі, я ще раз хочу наголосити: я дуже маю величезний сумнів, що українці сприймуть варіант відмови від території. Якщо буде формулювання, що ці території ми будемо повертати дипломатичним шляхом. Окей, давайте будемо розглядати. А якщо буде формулювання чітке відмова від території, ну то тут навряд чи це підійде нам, нашим, навіть нашим деяким союзникам. Ну бо військовим шляхом, поки перспектива не близька повернення території станом на зараз. Станом на зараз. Звісно, і це якраз так само не е, тому, що не своєчасно ми отримуємо певну допомогу. Щось нам озвучують, але дають там через півроку, через п'ять е, місяців. Е, що головне своєчасне використання тої чи іншої зброї. А знаєте, коли кон про контрнаступ знав весь світ, вся планета Земля знала про контрнаступ, але зброю ми отримували через півроку. І росіяни за півроку настільки змогли вже побудувати фортифікаційні споруди і захисні всі лінії, там шість ліній було оборони. То звісно, що ця вся зброя вона вже має коригуватись, і ми маємо щось інакше отримати для того, щоб нові е умови ці подолати оборонних е різних захисних отих. Споруд російських. А якщо ми сьогодні щось плануємо, завтра отримуємо, післязавтра починаємо діяти, ну це ж зовсім міняє всю ситуацію на полі бою. З кожним днем ми все ближче і ближче до президентських виборів у Сполучених Штатах. Багато хто говорить, що ймовірно. Після цього щось зміниться, можливо, навіть на краще в Україні. Різні сценарії малюють, але тим не менше, кандидатка в президенти Камала Гаріс заявила, що не зустрічалась би з Путіним без України. Також додала про те, що якби Трамп був президентом, то Путін би зараз сидів у Києві. І я нагадаю, що Трамп заявив, що якби він був президентом, то війна взагалі навіть не розпочалась би. На вас якесь враження. Скажімо так, справляють ці заяви кандидатів у президента, чи їх варто розглядати як, ну певною мірою, як частиною цієї передвиборчої кампанії, якій, на жаль, або, на щастя, не знаю, фігурує дуже активно Україна. Щоб просто не, не маніпулювали хотілося б, звичайно? Ну, звісно, що доля маніпуляції а, і по політичною, то передвиборчою риторики, вона присутня і в Трампа, і в Харіс тут тут всі це розуміють. з одного боку. знаєте, все ж таки, Камала вона більш системна. Більш виважена в своїх висловлюваних, але ну ми бачили і такі кволі рухи демократів в вигляді не своєчасного надання зброї чи там свій час Обама взагалі цю зброю нам не давав і був проти, і ми, врешті-решті, втратили частину Донецької Луанської області якраз можливо і частково за рахунок. Відсутності реакції жорсткої на дії е, Путіни принаймні в Криму. А що стосується Трампа, Ну він людина адіозна. Е, розраховувати на те, що він сьогодні щось сказав і завтра зробить е, те, те, про що говорив, е, на це, ну я думаю, що не треба. Я знаєте, дуже часто навожу приклад е, його зустрічі з. Корейським диктатором, коли вперше така зустріч була в Штатах, і такі теплі дружні обійми, нібито нормальне спілкування. За декілька днів після цієї зустрічі він його називав собакою дикою, і що це найгірший диктатор взагалі в світі. Хоча ну дві речі є в штатах пов'язаних з Трампом. Перша все, все ж таки в Штатах є система стримування в вигляді конгресу на і, і все ж таки двопартійності і прийняття рішень не однією людиною. з іншого боку. Ну Трамп людина, я вже казав, така одіозна. Він може ну Поміняти свою думку на 180 градусів і може зробити і дійсно якісь жорсткі рухи, і не в бік Росії, а навпаки. Е, але от тут е, трохи бентежить якраз непередбачуваність цієї людини. Е, і знаєте, ну це, е, грати в лотерею 50 на 50 Ну якось не хочеться, бо в нас на кону стоять. Е, Ну, стоїть життя наших українців і, взагалі, можливість збереження державності як такової пане Сергій. Дуже вдячна вам за цю розмову. Сергій Гайдай, громадський політичний діяч, голова Луганської обласної військової адміністрації в 2019 2023 роках. Друзі, обов'язково підтримайте. Напишіть ваш коментар, можливо, підтримуєте, не підтримуєте озвучену думку і бережіть себе сьогодні. До зустрічі.